Доброго дня, шановні телеглядачі, в студії общественного независимого телевидения телепрограма «Гарячий гость». І у нас сьогодні заслужений народний артист України, метр української естради, герой України Ніна Митрофанівна Матвієнко. Доброго дня. Доброго Ніна дня. Митрофанівна. Дякую, що ви сьогодні до нас приїхали. І найперше питання одразу таке, одразу в бій, це питання про те, як на вашу думку, ви нещодавно давали концерт у Києві Великий у травні місяці. На вашу думку, чи є різниця між слухачем домайданівським і післямайданівським, між київським та одеським, між київським та львівським, між львівським і донецьким? Ви були усюди, і нам цікава ваша думка, цікаво послухати, що ви скажете. Завжди найкращий гість там, де ти є сам. А ображати своїх глядачів, казати, хто найкращий, то такого не може бути. Головне, як ти, з яким серцем ти прийшов до глядача. Тому ця відстань скорочується. І це завжди взаємно, з любов'ю, з розумінням, з відкритим серцем. Найкращий стан душі – це коли в тобі говорить твоя душа, а не хтось за тебе говорить. Якщо подивитись і почитати вашу біографію, то по ній можна зняти не один документальний, художній фільм і так далі. Ви вжили в багатодітній родині, ви були деякий час навчалися в інтернаті, ви працювали на хімічному заводі, і згодом ви стали метром української естради. І питання, як ви всього цього досягли? І ще одне, чи думали ви колись в дитинстві, що ви станете тим, ким ви станете? У вас дуже цікава передача, називається «Гарячі яйця». Спекли пиріжок такий, знаєте, все життя підкидали. Одна речі, спекли чи Івасика, то Лесика. Чим більш людина в житті потерпає, чим кути життя, ну, життєві кути вона сама собі створює, в принципі. Є ще такий цікавий вислів, що якщо ти покладається, твоя родина взагалі жила в таких традиціях, і вона покладалась на якісь речі кровні, там, на традиційні, чи як в сім'ї відбувається, то воно відбувається так само якось по собі. Тебе несуть, не те перекидають, як кульбабки, ти десь там піднімаєшся на якісь висоти. Але є такі речі, якщо ти духовно більш йдеш, тобто духовно це не пов'язуєте ніколи, не прив'язуєте ні до церкви. Духовно це ти, коли йдеш через внутрішнє я, через страждання. Багато помилок робиш. В першу чергу, якщо ти не помилися, якщо ти не будеш об це до крові оббиватись, то ти не зрозумієш, що ти хочеш в цьому житті. Тому я скажу, що я дуже рада тому життю, що я прожила. Я б туди ніколи не захотіла вернутися, ніколи. Але це дало мені сьогодні такий запас енергії, запас духу, що, може, якби не це було життя, то я б не була Ніною. Тобто є таке почуття стадне, я не була в цьому стаді. В соціум, який мене затягував, це стадо, поступити у партію, там ще щось іти, я завжди таки, я недостойна, ви що? Притом я це з таким розумінням, що я ж така проста людина, як це я можу йти? Хоча я чула в сім'ї, завжди чула якісь підспудні речі, що сім'я непроста, з княжих родів іде. Але значить, сім'я пересувалася від Іскоростеня, значить, там, де Малкове село було, князя Малка, і пересувалася родина ближче так, де виходили заміж жінки. З польськими родами пов'язано, бабуся Тереза, Клавдія, Марися, остання Агніца, Клавдія. Тобто я стала це вишукувати. І так, думаю, нічого цього поспудного, стільки чужого. А де ж мені така українка взялась? Де ж мені стільки цього вогню спеченого, цього гарячого? І дійсно, я гаряча людина, не є така, як сказати, колись Ісуса спитали, чи він добренький? Він сказав, ні, я справедливий. Тому я буваю така, знаєте, як шовкова трава, як ніжність. Я буваю така, як вулкан, розумієте, горюся. А буваю в тиші такий. Це, мабуть, кожна людина. І нарешті приходить такий час, коли ти належиш
тиші. І це має прийти. Якщо це вже є, то запам'ятайте, не шукайте Бога. Всебог я називаю завжди отця, Всебог. Я знаю, що усі тисячі, ми мільярди років вже живемо. І першородний рід, який прийшов на цю землю, це наші нащадки, наші предки, орії, скіфі, анти. Це ті, що рожденні. Розумію? Тому я в це зараз хочу це, у це окунутись. Може, мене будуть називати язичні чи як. Це не те слово. Ми правильно жили, розумієте? І я хочу зараз, я нікому нічому, я хочу почути не те, що мені нав'язують церкві, не те, що. Бо я не у церкві молюсь не за свій рід, за чужий. Я це зрозуміла. Про мене там ніхто не говорить. Мене принижують там. Я повинна в чогось весь час опускатись, опускатися, щось прощати. А я вам скажу, що є такі слова. Безнаказаність порушує гармонію миру. А церква все навпаки сьогодні каже. І в мене є цей сьогодні такий супротив. Що нічого не можна в цьому світі прощати. Бо ти не зможеш тоді вирівняти стабільність цього життя. Стосовно того, що ви сказали, якраз по темі буде таке питання. Ви відомі як виконавець народних пісень. І ви говорите про те, що варто повернутись назад, до народу, назад відкрити своїх пращурів, своїх предків. І питання таке, в чому метафізика, в чому сенс саме народної пісні? Що такого особливого в українській народній пісні? От почну з того, що назад, назад дороги нема, да? Але один раз випущена з тисячоліття стріла, вона повинна знайти своє місце, правда? Вона повинна кудись уткнутися. Або вистріл, який даний, він повинен теж знайти своє місце опори, да? Щоб когось влучити. Так воно постійно. От ми живемо, розумієте, колядки, щедрівки, веснянки, обжинкові, весільні. Все, що є в нас в традиціях, на календарні речі, це наша спадщина. І я з нею не попрощаю. Хоч нам, як сьогодні кажуть, що нема цього, що ми ось сучасні, та ні, без цього немає взагалі твої почуті, твого фундаменту, твого життя. Як мені дали, наприклад, сучасну пісню першу, «Ой, летіли дикі гуси», і після маминих пісень вона така мені проста здалася, думаю, така, ой, і все, ой. А тут з такими цими баранчиками, з такою мілізматикою, такі кучеряві ці пісні, що ну, «Світи місяцю, не вечорися, ойдь, мій милий, та й не спізнись, вже твоя вечеря пилом припала, вже твоя мила смутненька стала». І це «Ой, летіли дикі гуси». Витягла, значить, композитор вирішив, значить, записати «Ой, летіли дикі гуси». До речі, в дуже тяжкому стані зараз Ігор Поклад. А я вже була в тяжі з сином, і я чую, що ні, простір, ну дивіться, де починається, скажи мені, небо, де починається земля, і це ці дощові хмари, це все разом, це все єдино, це все ти. Це присутність цього Всебога, і ти повинен відповісти на цей клич. Ой, ой, має завжди тоненький початок, і далі він розширяється, цей ой, і далі він зникає, розумієте, в тому безмір'ї цього космосу, розумієте? Тому треба відповісти цим було. І я його переконала, що я хочу ширше це зробити. Він так сидів, він такий гарний був, такий, ну, знаєте, кіт. Такий годований, ситий, знаєте, з цим бантиком. І йому перечити неможливо було, бо він геніальний дійсно чоловік. І він дійсно геніальний. Вона якось не настоювала, а обережно так сказала. Ну, не смів він перечити, якось, слава Богу, що так вийшло. І це ой, воно так відгукнулося серед тисячі людей, може мільйони, що в мене було, мабуть, мішків 12 листів на телебаченні. І із них вони мені тільки по одному, ну, потрошечку дали. Кажу, давайте мені всі мішки. Ну, в принципі, такого явища. Саме цікаве, що деякі люди радували, що це стільки. А кожен раз, коли я бачила стільки всього, думаю, божечко, що завтра буде? А як я завтра буду? Чи буде ще так, чи ні? Чи я десь щось не те зроблю? І я вам скажу, що
Я не тільки, якщо народна співачка, то повірте мені, вона зможе все. Стереотип, що вона от є в такій, от такому діапазоні працює, це неправильно. Діапазон співачки народний повинен бути, якщо ти народний, то ти повинен все робити. І класику, і камерну музику, і романс, ти все повинен, і джаз, все повинен робити. Погоджуюсь. Але питання, ну, як я розумію, народну пісню, чи пісню, яка вийшла з народу, це те, що не просто описує думу народу в цьому самому історичному відрізку, а те, про що хоче говорити народ, про те, що хоче говорити народ зі своїми нащадками, з майбутнім своїм. І в цьому контексті, напевно, я вам поставлю досить таке веселе питання, але якщо ви чули... З бантиком. Якщо ви чули сьогоднішню пісню відому, хіт, який співають вже не тільки в Україні про президента нашої сусідньої держави, але й по всьому світу цей хіт співають. Чи можна говорити це, що це якась така народна пісня 21-го століття українців, чи це трошки інакше? Вона живе, поки живе Путін. Його немає, вона зразу зникає. А народна пісня вічно живе. Погоджуюсь. Ну і, як ви вже зрозуміли, ми не зможемо обійти питання політики. Взагалі, ваша персона, ваш така мистецький авторитет досить цікавий і досить цікавий мистецький шлях. Ви, наприклад, у 90-х роках пішли з хору імені Вірьовки через саме якісь політичні протистояння, а політично різні позиції. Ви в 2004-х були активною учасницею Помаранчевої революції, ви зараз приймали також активну участь у Євромайдані, у Революції Гідності. І тут питання таке, яке місце або яка роль митця у революційних подіях, навіть не у революційних, а місце митця у політиці, місце митця у державі. Чи він завжди політичний, чи він більш відсторонений і ось закритий у своєму такому мистецькому діапазоні? Ну, розумієте, митця ж не обдуриш. Він повинен бути, це ж як поповина притягнута до землі, до матінки і до держави. Раніше в радянські часи точно, я нічого не розуміла. Ні політична економія, як я вчилась в університеті, я не могла її здати. Я казала, а про чию ми державу розказуємо? І про чию економіку? І вчитель був настільки заскочений, а кажу, поставте мені трійку, бо я не знаю, про кого, про що мені говорить. Поставив мені трійку з політичним, вона в мене так і сталася в дипломі. Так, я вам хочу сказати, що оце твоє рідненьке, все, що тут відбувається, тепер воно стало мені. От, коли тільки ми стали от незалежні, тоді почало, наче таке розвиднення, воно стало все на екрані. І хто є що, воно вже ти як на ладонці, всі на ладонці. І в 90-х роках я покинула хор Вірьовки, так, я не могла жити тим, що жив, ну, як мій диригент. Ну, совість моя не дозволяла. Я їздила, агітувала проти всесоюзного договору, ну, а КГБ їздила за нами скрізь, і мене там лякало всякими. А я, хлопці, підемо боротися, будемо за Україну звільнити. То мене якось було безстрашно таке. Я не думала, що там дітям щось зроблять чи щось. Поклик такий, я нічого вам погано не роблю, я співаю народну пісню, яку колись співали. І дійсно цей заклик нарешті хор об'єднав, і хор почав також співати, просто якісь інші пісні. Ну це не було таким, знаєте, дуже крикливим, хоча багато від мене друзів відмовлялося, боялись бути поруч, щоб на них не впливало. Тому що навіть оця розмова впливала як зараза. На те, що той, що чув це, він вже винен, і він вже співучасник. Настільки страшна була система цього радянського часу. Значить, ти однодумець, бо ти послухай, не заклав. Розумієте? Це страшні речі були. Тому я нікого не звинувачую, що так, коли які так шарахались, але комусь треба було говорити. Комусь треба було завжди щось сказати. Ну, щось було мені таке. Я взагалі не така була й смілива в житті. Я не знаю, чи це зі мною таке відбувалось на сцені. А ось ці події, що відбулись. Як ви до цього ставитесь, ваше місце? Страхом. І в 2004 році я знала, що це довго не буде. І в цей час я знаю, що це все не буде довго. Нема синів.
Немає ті, що можуть жертвувати. Немає цих. Всі хочуть жертви. Їм жертв не треба. Голодних батьків годовані діти прийшли. І це дуже страшно. Туди повинні прийти ті, що не мають бізнесу, нічого не мають, які хліб вирощували, які знають, що груші ростуть на дереві, що хліб не печеться на паляниці, на якихось хмарках, а що він тут, людей на людських руках. А це прийшли ті ситі, які ніколи українцями не були. Хоч тут всі мають бути українці, хто живе, бо така земля благодатна. Але деякі все життя і ведуть цей супротив, і вони лізуть в політику, вони багаті всі. Як вони можуть зрозуміти оцей стержень цього народу, первородного, корінного народу? А вони десь прилазять сюди, вони, знаєте, переповзають оці ці трутні, які сидять. Знаєте, от є вулик і трутень там, він повинен запліднювати матку, да. Але воно сидить і сидить там, і жирніє, бо в нього така робота, поки його не викинуть уже бджоли. Ви, ну ось, я розумію вашу думку. Ви людина мистецтва, і здебільшого ви якби знайомі з дуже багатьма представниками як мистецтва, так і естради. У вас чоловік, він відомий художник. Я хотів би вам поставити питання, можливо, трохи зв'язане з чимось з вашою діяльністю. Це нещодавно відбувся скандал, і ось, ну, ми переживаємо всі ці події, нещодавно відбувся скандал з тим, що одна з співачок українських, яка є народним депутатом України, Таїсія Павелій, вирішила виступити на Дні Росії у Ялті, інша співачка Ані Лорак отримала там приз у Росії, інші їздять на гастролі. Як себе має вести митець у цих відносинах і в тому, що відбувається? Чи, знову ж таки, да, я поставлю вам інакше і інше те ж саме питання, митець тільки для мистецтва, про що говорить там, наприклад, ці співачки? Кожен вирішує, ні, Андрію. Кожен вирішує в міру своєї відповідальності і совісті. За кожну відповідати сьогодні не можна. Якщо ви обурюєтесь на те, що вони це роблять, мені так це приємно. Я хочу сказати, що саме за цих співачок я нічого не скажу. Кожен в міру совісті своєї живе, чи як, я не знаю, що сказати. Ніколи не вміла їм відповісти, кожній людині, бо по ті Господні незвідані, розумієте? Кожен свій прокладає шлях, чи неправильно поступають на їхню свідомість. Хай, може, вона куца. Яка вона є? Хто така, в того така, розумієте? Невже це представники нашого народу? Як вам сказати? Чи може бути такі люди представниками українства, саме ось того? Але ж вони вчаться, дивіться, росіяни, наприклад, Путіна піддержують свої. Да. Але є і росіяни, які сьогодні, ну, Макаревич, да, який обурений тим, що відбувається, бо він людина. І тому, я думаю, бути гусінню у цьому житті, це гусяча, гусина поза співачки. Вони мають право на це. А другі не можуть. На мене багато друзів росіян, з якими я розмовляю. Ми зовсім на іншому вимірі. Ми не говоримо про межу цю, а про націю говоримо, про слав'ян. Що нас дуже мало зараз на землі. Тому я сьогодні звертаюся до одеситів. У кожного є вибір у нас, хто ти на цій землі. Чи ти син землі, чи ти герой цієї землі, чи ти юда на цій землі. Хоча він теж юда, він був винен в тому, що сталося. Розумієте? Ну, да, я погоджуюсь з вами. Я не хочу буквально їсти ту Євангелію, щоб вона така правильна. Там багато, там йдуть притчі з наших відів усі взяти, а все інше чуже, для нас не характерне. І тому вирішити цю долю, я хочу поклонитися Одесі сьогодні. Для мене Одеса ще раз підтвердження, чому мені завжди так було тут урочисто. Відповідально завжди перед одеситами. Я в поклоні за той подвиг людський, який сьогодні вистояла Одеса, переживши такі потрясіння, на які не сподівався ніхто в світі. Я розумію вас. Ну, хай буде Царство Небесне цьому великому горю. Хай воскреснуть душі тих,
хто сьогодні побачив це, і був ніхто. Ніхто, а побачивши, мертвий був, а коли побачив таку страшну картину, воскресає. Ось що воскресіння. Коли ти мусиш ще за це відповісти, наказати тих, що це зробив. Я розумію вас. Знаєте, у нас тут популярний вислів, що Україна починається з Одеси. Ви сьогодні приїхали не просто так до нашого міста, ви будете давати сьогодні великий концерт, і хотілося б дізнатися, з якою програмою ви приїхали. Можливо, ви хочете щось сказати людям, які вас слухають? З голосовою програмою, не намальованою, не написаною, а сердечною програмою. Важка, ну не думаю про, знаєте, якось бути ще якоюсь іншою, не знаю. Чомусь це паралель життя і політики, і цього. Вона така співзвучна з піснями. Я ніколи майже весело нічого не співала. Мені завжди казали, мали плакальниця, страдаліця, там ще як називали. Але як так звучить твоє серце? Якщо так звучать тоді всі твої корали твоєї душі, гармонії цього життя, і вони то розсипаються, то ти їх зв'язуєш на ниточку, то тобі сьогодні добре спиться, на другий день ти не можеш спати до ночі, коли ти... І ти не можеш нічого зробити, ти тільки... Я кляну їх у піснях, кляну. Розумієте, в мене є в пісні, які я кляну. І я не боюся цього, так має бути. Бо якщо ти сьогодні... Прощайте, кажуть. Терпіть. Як можна прощати і терпіти цьому всьому? Хіба це сьогодні відповідає цьому часу? Як ми йшли колись за батьківщину і за Бога, да? І за Русь воювали, то сьогодні, по-моєму, те, що ця догма, оця домовина, яка нависла над нами, знаєте, така бездуховна, вона повинна сьогодні розчинитися. І сьогодні повинні встати ми. Знаєте, я хочу вам сказати усім, хлопці, і вам отут у студії, поки ми самі не встанемо духом, поки ми не об'єднаємося, а будемо ждати моря з погоди. І там, може, нам капнуть щось із тої держави, та нічого не вийде. Обухом треба столицю, оцю мерзоту, яка сьогодні залізла в наші душі і колупається, то що хочете робить. Та цього ми не повинні допустити. Я кажу, об'єднуйтеся сьогодні, слов'яни. І всі, хто тут живе, якщо ми хочемо щось, я тільки почала жити. У мене починається життя. Так пізно, я зрозуміла, кудись спішила, кудись бігла. Але я хочу пожити. Я їхала сюди, на Одещину. У 2.30, в 2.50 ми сіли. Яка краса, напоїна земля зеленню. А зелень – це серце. Це серце наше, серце землі. І воно напоєне дощами. Дивіться, скільки нам все Бог, Отець дає. Розумієте? Це не можна без цього жити. Я повною душею хочу вникнути у те, що було. Я розумію. Дякую вам велике. Знаєте, хочеться процитувати тільки Шевченка, що поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Я сподіваюся, що це все відбудеться. Дякую нашим телеглядачам. У нас в студії була Ніна Митрофанівна Матвієнко. Прекрасна жінка, прекрасна співачка. Дякую вам. Залишайтесь з нами. До побачення. Будьте благословенні. We'll be right back.